Отже, в Україні тепер можна розлучатися за допомогою Фейсбуку, адже з'явилась нова унікальна технологічна новинка, яка називається Судобот. У нас зараз в студії юрист Богдан Шабаровський, який, власне, працював з розробниками цього Судоботу і може нам більш детально розповісти, що ж це таке, друзі. Вітаємо вас, Богдан, в нашій студії. Слухайте, ми тільки почали говорити про знайомства, а вже говоримо про розлучення і ще й Судоботом, і ще й в Фейсбуці. Тому що це новинка, я, наприклад, не знала, що в інтернеті можна не лише знайомитися, ще й розлучатись, одружуватись. Ну, ще було б логічно почати одружуватись спочатку через Фейсбук. Але ми вже розлучаємось. Так, давайте попадемо до нашого гостя. Давайте, доброго ранку. Доброго ранку, Богдане. Ви прокидаєтесь разом з нами, ми з вами. І, Даша, які в тебе є питання цікаві? Ну, я взагалі не розумію, як могла виникнути така ідея створити бот, який буде розлучати людей через Фейсбук. Розкажіть трошечки детальніше про це, якщо можна. Так. Я вам трішки поясню взагалі саму технологію. Суть Судобота полягає в тому, що він формує позов через Фейсбук і відправляє його в суд. Саме по собі розлучення все одно відбуватиметься в суді. Тому що наша юридична система поки не дозволяє робити розлучення через Фейсбук. Але вона значно спрощує процедуру звернення до суду, оскільки наш бот – це просто знахідка для тих людей, які уже твердо вирішили розлучатися, але у них є певний страх перед тим, як це робити. Вони не знають юридичних тонкощів, вони, можливо, ніколи не спілкувалися із юристами. Загалом юристи – це якийсь такий певний клас людей, який в багатьох інших людей викликає занепокоєння, бажання ніколи не наближатися, не мати нічого спільного. Люди не знають, скільки це коштує. І наш бот, він просто створений для зручності в створенні і подачі юридичних документів до суду. Тобто він, грубо кажучи, консультант, я правильно розумію? Не зовсім так. Чи це як електронна черга на розлучення? Не зовсім так. Він, з одного боку, консультант, але це не основна його функція. Основна його функція в тому, що в процесі бесіди із цим Facebook-ботом формується позовна заява і відправляється в суд. В цьому ключова його перевага, в цьому його цінність, на нашу думку, в тому, що він формує юридичний документ, який є підставою для початку судового процесу. І людині достатньо просто з'явитися в суд, сказати, так, справді, я хочу розлучатися, і на тому все. Тобто потрібна лише присутність людини на суді, прийшов, сказав так, і все. І пішов. Без цієї загальні... писанини, так? Так. Тобто він позбавляє їх цієї писанини. За загальним правилом присутність потрібна, але бот консультує про те, що можна і не бути присутнім, якщо вчасно подати заяву до суду про те, що я підтримую позовні вимоги, якщо друга сторона теж скаже, що вона підтримує, не проти, тоді все може відбутися і без присутності людини. Тобто в суд все одно потрібно йти, але якщо ви трішки позаботитеся своєї житті. Якщо ви все вчасно зробите, то вас все вийде, і ви можете просто прийти до суду і сказати, все, я не хочу з нею жити. Я вже все заповнив. І все. Тобто тобі не треба це все заповнювати. Ну, це так, реально. Достатньо просто прийти до суду і сказати, що ви вже заповнили у бота, який вас розлучив. Ну, суд навіть не знатиме, що це заповнене у бота, він просто отримує позовну. До речі, а суд знає про цю послугу, судобот? Суд не знає про цю послугу. Це взагалі можливо, є... Можливо, сьогодні судді дізнаються про це. Послуга взагалі запускається на днях, але вже в процесі бета-версії ми через бота розлучили одну людину, відправили позов до Лубенського міськрайонного суду Полтавської області. Я вкрай сумніваюся, що судді мали хоча б якусь підозру про те, яким чином цей позов був створений. Але, тим не менше, все пройшло успішно, і 24 січня люди вже отримали судове рішення про розлучення. Скажіть, будь ласка, мене цікаве таке питання. Цей бот, він може зробити помилки? Наскільки є, відсотків, що все буде правильно, все оформлено, щоб потім ще в суді не прийшлося тобі переробляти всі папери? Розумію. Ми, як розробники, гарантуємо те, що юридично позов, який готується ботом, він такий самий якісний, як і той, який готуємо ми, як юристи. І окрім цього, кожен позов, він перевіряється нами вручну. Тобто ми його отримуємо і повністю вичитуємо, щоб не виникло ніяких там певних граматичних помилок, тому що людина може помилитися в написанні свого прізвища, скажімо, чи в якійсь даті, чи ще в чомусь. Тобто якщо ми бачимо, що можливі якісь помилки, ми уточнюємо там, справді ваше прізвище Іванов, чи може мало бути Іванов, і просто випадково поставлено букву. Ви телефонуєте до цієї... Ні, через Фейсбук. Скажіть, ну а ось таке в мене питання є.
мабуть, найцікавіше питання для наших насамперед телеглядачів. Скільки коштує послуга судоботу? Цінність нашого бота, як і багатьох інших ботів на ринку юридичних послуг, і не тільки, в тому, що вони дешевші. І послуга нашого бота коштує трішки більше, аніж 200 гривень. Ну, треба розуміти, що є обов'язковий платіж, який люди сплачують при зверненні до суду. Зараз він становить 702 гривні. І його сплачуємо ми за користувачів, і тому сумарно цей платіж і наші послуги для користувачів коштуватимуть 950 гривень. Тобто із них 700 гривень плюс ще 200 гривень. Так. І трохи більше, як 200, це виходить сумарно 950. Так, 950. Отже, глядачі, 950 гривень коштує наразі судобот. Якщо ви хочете розлучитися зі своєю парою, то у вас є така прекрасна можливість заплатити всього 950 гривень, і не потрібно більше нічого не робити, крім того, що вам потрібно сходити до суду. А от скажіть чесно, чи є якісь мінуси у бота цього? Ну, чи він якось, скажімо так, живим юристом поступається в чомусь, чи він абсолютно такий самий? Я впевнений в тому, що в питаннях розлучення він може поступатися живим юристу тільки тому, що живий юрист може похлопати по плечу і сказати «Бідося, я тебе розумію». Ой, як приємно, я так буду. Перевіряють реальні юристи, ну так виходить? Тобто це не машина, яка там обчислює, це реальні юристи, просто це все в режимі онлайн відбувається, так? Так, машина не штампує позови, ну якось бездумно, так? Це інструмент, який працює з користувачем, він покращує йому життя. Він збирає в нього інформацію, формує позовну заяву. Ця позовна заява потім вичитується однозначно. Якщо там все окей, вона відправляється, і користувач навіть не знає, там, що її хтось вичитував, втратив на це час і таке інше. Якщо там щось не так, то це уточнюється і так само відправляється. Отже, дякую вам велике за те, що ви сьогодні були в нашій студії. Пояснили нам, що скоро буде вже 14 лютого. І завтра. Я вас благаю, люди, не розлучайтеся, будь ласка, і кохайте друг друга. Але судобот існує.